Музей історії міста відвідали поважні гості. Авторка книги спогадів зустрічала людей, уродженка Коломиї, громадянка Польщі та сестра відомого англійського журналіста Віктора Зорза Рут Вермут зустрічалася з громадою міста. На прес-конференції також був син Зорза та інші члени родини. Відвідала захід і Мар'яна Мацьків. Родина Рут Вермут жила звичайним життям. Їхній будинок знаходився на теперішній вулиці Чорновола у Коломиї. Тут навчалась у міській школі імені Міцкевича, а два старші брати відвідували польську гімназію. Щасливе і мирне життя зруйнувала Друга світова війна. У 1941 році один з братів залишив родину. Решту чекала жахлива розправа. Про це розповіла науковий співробітник музею Мирослава Кочержук. Німці до Коломиї спочатку німецької окупації. Родина пані Рут, як і інші єврейські родини, потрапила за колючий дріт коломийського гетто. Потім, разом із тисячами коломийських євреїв, родина пані Рут була завантажена в потяг, який прямував, який віз тисячі коломийських євреїв на смерть до Белжиця, у табір і згодом їх всіх розстріляли. Пані Рут вдалося врятуватись від смерті. Вона вистрибнула з потяга у невідомість. До 1945 року дівчина ходила на межі між життям і смертю. Трудно оповідати все життя в пару словах. Важко оповісти все життя у кількох словах. Пережила багато бід. Врятувалася тим, що виїхала до Німеччини і там працювала на фабриці BMW. Я була абсолютно одна. Не мала ані родичів, ані знайомих. Там я познайомилася з польським хлопцем. Згодом ми переїхали до нього у Польщу. І там вийшла за нього заміж. У Польщі на всіх наших життєвих вантажах почали будувати нове життя. Цікаво, що він зі Львова, а я з Коломиї. А я в Коломиї. Подружжя хотіло жити в Україні, але на той час це було неможливо. Через 50 років жінка знайшла рідного брата, який встиг покинути родину. На той час він жив у Великобританії зі зміненим прізвищем та ім'ям. А ще він був відомим журналістом і звали його Віктор Зорза. У місто свого народження пані Вермут приїхала з великим задоволенням. Каже, що Коломию все своє життя несе у серці. З собою взяла родичів та сина Віктора Зорзи. Тут вона зустрілася з громадою і презентувала свою автобіографічну книгу «Зустрічала людей». Видання містить унікальні спогади. Багато уваги приділяється і людям, які зустрічалися з жінці. Один екземпляр передала у фонди музею. Також пообіцяла подарувати книгу місцевим бібліотекам.